Відкритий ринок у Запоріжжі працює у звичному режимі. Контролерка Інна дізнається про чергові послаблення карантину з мобільного телефону. Між робочими місцями продавців не менше 3 метрів. Скасували. Захисні крани між продавцями та покупцями – скасували. Термоскринінг – тільки для працівників ринку, але не для відвідувачів, бачите? Жінка запевняє, попри пом'якшення умов карантину, вимоги адміністрації ринку до працівників та відвідувачів залишаються суворими. Плівки, відстань, масочки, антисептики, температурний режим. З захисними плівками зручніше, каже продавчиня полуниці. Коли дме вітер, плівка перекручується, але я її щоранку натягую. З нею надійніше. Зі звичним екіпіюванням прощатися зарано, каже продавець пакетів Віктор. Маска повинна бути обов'язково, рукавички. І ось це, бачите, зараз окуляри вдягну. Ось дивіться, це моє екіпіювання. О 8-й ранку на центральному вході до критого ринку ще не з'явились чергові з антисептиками, які пропонують відвідувачам продезінфікувати руки. Сьогодні вони почали працювати о 8:30. Відкрився й другий вхід до ринку. Однак вимогу – один покупець на 10 квадратних метрів – порушувати нікому. Відвідувачів – одиниці. Продавці цим засмучені, покупці радіють. Мене влаштовує ринок набагато крутіше, ніж сільпо та АТБ. Во-первых, вибір більше, свіжий. По-перше, на ринку вибір більший, продукція свіжіша. А по-друге, тут простір, а в гіпермаркеті – штовханина. Колишня вчителька географії, а нині продавчиня зимових овочевих заготівель Любов зізнається журналістам. Працює після карантину 1,5 місяці. Проте про відшкодування завданих збитків немає й натяку. Ми не можемо отямитися й досі. І торговці м'ясом страждають, і ми. Людей немає. По-перше, це не наш сезон. Пішли свіжі овочі. По-друге, люди відвикли від нас. Під час карантину замовляли харчі в режимі онлайн. І їм це сподобалося. Дзвінок другу – і все везуть, що треба. Щодо пом'якшень карантинного режиму, то адміністрація ринку не поспішає їх впроваджувати, підсумовує Любов. Навпаки, у нас постійно бігають, вимагають, щоб все було. Маски ні на секунду не можна зняти. Продукція вся закрита плівкою. Перевіряють постійно. У нас зовсім не пом'якшений карантин. Всі ті обмеження, що були раніше, залишились незмінними. Тобто на ринках між рядами не має бути скопчення людей. Всі торговці повинні бути в масках. Бажано, щоб були захисні екрани, дезінфікуючі засоби і температурний контроль. Плюс щоденна обробка прилавків. Ось головні умови санітарного лікаря, котрих необхідно дотримуватися і сьогодні. Єдине, що сьогодні може захистити людину – це індивідуальні засоби захисту. Маски, дезінфікуючі засоби і дистанція – 1,5–2 метри. Нагадаємо, з 22 травня по 22 червня в Україні діє адаптивний період, що передбачає поступове пом'якшення карантинних заходів у регіонах, де ситуація з поширенням коронавірусу це дозволяє. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.